Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року. По 30 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 126 тисяч 650 осіб ліквідовано, танків 3201, бойових броньованих машин 6369, артилерійських систем 2196, РСЗВ 453, засобі ППО 221, літаків 293. Гелікоптерів 284, автомобільної техніки та автоцистерн 5041, кораблів та катерів 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1947, крилатих ракет 796, спеціальної техніки 199. Дані уточнюються.